Вітайте, вітайте, кохані мої, любі віртуальні приятелі, мої субскрибенті, ті всі умні, як ведіть червоний барщ, отакий. Тяжко вам показати. Отакий, кохані мої, червоний барщик, пінкний, червоний. Тут я мам накроєну цибульку, посипану солем і пепшем, кохані мої. Як то, кохані, зближить, приближить, аби ви мені виділи, виділи, як я їм. Кохані мої, можете їсть. Я навчилася, кохані мої, в дитинстві, коли приходила до моєї приятелки. А ви говорите до її мами. Вона завжди все їдла з собою. Можете з хлебком їсти, можете їсти без хлебка, можете з чоткем їсти. Можете їсти, кохані мої, із щепьотки. Це вам вже мені все подоба. Пробуйте, кохані. Цибулька добра на землю.